чим нині працюють у сусідньому регіоні на Тернопільщині, яка ситуація в області з прийомом біженців та релокованого бізнесу. Про це буду говорити з Володимиром Трушем, начальником Тернопільської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас і всіх наших глядачів. Переглядаючи останніми днями зведення, я бачила, що днями Тернопільській області була загроза російської атаки. Скажіть нам, як часто це відбувається? Чи почастішили загрози з початком опалювального сезону, атак саме повітряних? І коли рівень загрози блекауту за досвідом минулої зими значно зростав? От яким чином місцева влада докладає зусиль для забезпечення протишахедної оборони? Ну, звичайно, побільшило загроз, так як ми бачимо, як і по всій Західній Україні на сьогоднішній день. Буквально сьогодні вночі, в четвертій ночі, знову ж таки, звучали звуки повітряної тривоги. І ці тривоги можуть лунати протягом дня декілька разів і займати там від 2 до 3 годин, бо деколи буває. Найстрашніше, звичайно, це вночі. Яким чином докладаємо своє? Ми в області зараз створюється зенітно-кулеметний батальйон. І буквально цього тижня ми передали вже 30 транспортних засобів, пікапів на цей батальйон, укомплектували їх приборами нічного бачення з перлінками, біноклями, раціями і всім чим можливим, ще який запит є від командира даного батальйону. Ми розуміємо, що цей батальйон буде виконувати найбільшу функцію – це прикриття неба від шахедів, які будуть пролітати і прориватися в Тернопільську область. А загалом можу сказати, що область до блекаутів готова, наскільки це можна взагалі бути готовим. Зроблені багато висновків з попереднього року, вжиті заходи, де можливо було укріплені об'єкти критичної інфраструктури, де можливо було зараз відкрили більше ще пунктів незламності, також працюємо над укриттям. Ми практично, це є кожноденна робота, і коли спілкуюся з головами громад, ми розуміємо, що це є в пріоритеті номер 1. Хочу уточнити, от допомагати нашим військовим, зокрема цьому батальйону, а як вам вдається фінансувати це все? Це донати, це благодійники допомагають, чи все ж таки навіть і міста ресурси фінансові задіюєте? Знаєте, ми цю історію можна розділити на дві частини. Тобто ми зараз в Україні багато говоримо про волонтерство. А що таке волонтерство? Волонтерство – це річ, яка, скажімо, діє, яка люди довіряють тобі. І от в цьому випадку наша військова адміністрація Тернопільська стала якби таким так званим волонтером. Тобто це є комунікація з бізнесом, з аграріями, з органами місцевого самоврядування. Я закупив всіх необхідних речей, які передаються далі в батальйони. Тобто, щоб всі зрозуміли, ми не просимо грошей, ми комунікуємо і пояснюємо бізнесу, що це потрібно в першу чергу їм, для того, щоб закрити безпечно небо. Ну і другий варіант, звичайно, це кошти обласного і місцевих бюджетів. Протягом останніх місяців зросли найбільші видатки якраз на Збройні Сили України. Це закупівля бронів, закупівля інших речей, які передаються за кошти обласного та місцевого бюджетів. Пане Володимире, ну все ж таки, Тернопільщина є тиловим регіоном, але ви берете участь у програмі «Пліч-опліч» і відбудовуєте зруйновані росіянами населені пункти на Херсонщині. Вже давно триває ця робота. Поділіться результатами, чи завершилася вона, чи все ж таки ви продовжуєте і в інших населених пунктах це робити? Загалом, ми зараз працюємо найбільше над селищем міського типу, це Архангельський Береславського району, Береславської громади. І зараз 22 будинки вже відреконструйовані повністю, де люди проживають і мають можливість прожити цю зиму вже в теплі, в тому, що в них не буде, якщо навіть дощі підуть чи сніг, в них не буде цієї негоди в будинку. І також 10 будинків зараз вже практично закінчуються, 7 з них зданих. В 3 ще зараз доставляються вікна, робляться фасади. Тобто загалом 33 будинки ми вже в цьому році здамо точно. Але це не враховуючи тих будинків, де робилися, скажімо, екстрені, ми називаємо це екстрені ремонти, де помінялися вікна, були вибиті, де шифер помінявся швидко або помінявся дах. Проте ще не зроблені повністю до кінця фасади, не приведено в загальну кількість. І в нас є такий амбітний план, що до кінця наступного року ми, можливо, навіть і швидше, в залежності від фінансування, ми закінчимо по Архангельському майже 450 будинків.
Тоді про іншу форму допомоги хочу поговорити з вами. Ще одна така форма підтримки фронтових регіонів, які постійно обстрілюють росіяни, це прийом вимушених внутрішніх мігрантів, тобто жителів цих областей. Можете сказати, за останнім часом чи збільшилась їхня кількість, скільки загалом проживає, і чи вдається вам працевлаштувати цих людей? Звичайно, в нас максимальна кількість людей, які ми прийняли, дуже не люблять цього слова, внутрішньо переміщені особи, адже це ж українці, які тимчасово бігли від війни і змушені були покинути свої домівки, хто покинув загрозою для життя, хто покинув просто, бо вже немає цих будинків, вони зруйновані. Максимальна кількість в області була цих людей 150 тисяч. На сьогоднішній день ми маємо 74 тисячі, які проживають зараз в Тернопільській області. Звичайно, основною нашою задачею це є інтегрувати їх в суспільство і в соціум Тернопільської області. Ми маємо можливість на сьогодні, вони беруть активну участь в програмі нашої армії відновлення. І вони, повірте, це символічно, але коли внутрішньо переміщені особи самі ж зголошуються і їдуть в Архангельську, в Херсонську область відновлювати будинки, хоча вони з Харківської області, там були з Миколаївської, Запорізької, і вони зараз їдуть в Херсонську область відновлюють, це перш за все це величезна повага і респект. Ми, українці, разом повинні це зробити. А загалом кожного разу проводяться з ними наради, проводяться з ними зустрічі. І чим можемо, ми тим допомагаємо. Тобто є проблеми, звичайно, були з дитячими садочками, зі школами. Ці проблеми на сьогоднішній день вирішені. І з проживанням точно ніхто з внутрішньо переміщених осіб не проживає ні в школах, ні в садочках. Ми знайшли для них альтернативне житло. Величезне дякую, також тут долучилися і громади, і відповідно уряд і Офіс Президента, де прийняті були програми по внутрішньо переміщених, ми використовували максимум все, що можна використати. І готові, якщо буде необхідність, ми готові ще приймати всіх людей. Точно Тернопільська область нікому не відмовить прихистку під час війни. Пане Володимире, дякую вам за таку гостинність. А на завершення хотіла б розпитати таку новину. Побачила, що в Тернопільській області було відмінено тендерні закупівлі на 117 мільйонів гривень. І це є результатом перевірок робочої групи із забезпечення прозорості та підзвітності органів публічної влади на Тернопільщині. Стисло, поясніть, а що за тендери і чому відмінили? Як правило, ці тендери були пов'язані, які з органами місцевого самоврядування проводили по закупівлі послуг встановлення бруківки. Це капітальні ремонти, це ремонти величезних доріг. І дані кошти, де було можливо, ми зразу ж спрямували на Збройні Сили України. Це дуже легко перевірити на сьогоднішній день, зайшовши в програму «Прозоро», ви побачите, скільки збільшилося кількість закупівлі саме для Збройних Сил України, органів місцевого самоврядування Тернопільської області. І частина тендерів, відповідно, була відмінена у зв'язку з відсутністю там фінансування. Це окрема історія. Там зараз, до речі, проводяться слідчо-оперативні дії, тобто порушені дві кримінальні справи. Ми надіємося, що до кінця року вони теж попадуть в суд і по них будуть вироки. І хотів би сказати, що дякуючи цій групі, працюючи з цією групою, так, зараз кожен, хто проводить тендерні закупівлі за кошти обласного бюджету, місцевого бюджету чи державного бюджету, він разів 100 подумає, чи варто йому це робити, чи може краще ці кошти дійсно спрямувати на Збройні Сили України сьогоднішній день. Адже пріоритет нас один – це перемога. Пане Володимире, я вам дякую, що знайшли час до нас доєднатися і за вашу розповідь про ситуацію в українському тилу на Тернопільщині. Ми говорили з Володимиром Трушем, начальником Тернопільської обласної військової адміністрації.